У сьогоднішньому відео, друзі, ми поговоримо про типові помилки наших студентів на курсі «Польська мова від А до Я». Я збираю, оскільки кожен студент надсилає домашні завдання на перевірку, ми його перевіряємо. Я почала збирати ці помилки і буду записувати багато таких частин відео про типові помилки, які зустрічаються у початківців. Але і не тільки у початківців, тому продовжуйте дивитися. Поки ви не забули, підпишіться на канал, не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні мої відео, які появляються кожного тижня на цьому каналі. І пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять у польській мові, будемо розбирати. Тому, думаю, що все сказала, поїхали. Отже, перша помилка, я тут винесла три країни. От з трьома країнами у нас інколи є проблема. І це країна Німеччина, Італія і Угорщина. Чому так? Тому що ці три країни у польській мові використовуються у множині, що нас трошки дивує, тому що Німеччина – це німці. І давайте поговоримо про Німеччину. З німці, до речі, німці – це Німеччина і німці як народ. Значить, нам треба розібратися з двома конструкціями, з двома відмінками. Коли ми кажемо «я в Німеччині» і «я їду до Німеччини», так? От з цими двома відмінками в нас інколи є проблемка. Значить, «я у Німеччині» ми скажемо «jestem w Niemczech». Це незвична для нас форма «в Niemczech». Це виняток, його треба запам'ятати. «Jestem w Niemczech». Далі, коли ми говоримо «я їду до Німеччини», «до Німеччини», так, то ми кажемо «jadę do Niemiec». «Jadę do Niemiec». Якщо «до кого чого», то маємо «до Niemiec». Отже, «в Niemczech» – у Німеччині, «до Niemiec» – до Німеччини. Другу країну візьмемо «Włochy». «Włochy». «Włochy» – це вже Італія. Якщо народ, то буде інша форма. Ми кажемо «Włosi» – це італійці. Добре, вертаємося до «Włochy», так, до країни «Włochy». Значить, якщо я в Італії, ми кажемо «jestem we Włoszech». «Jestem we Włoszech», «jestem we Włoszech». А якщо ми кажемо «я їду до Італії» чи «лечу до Італії», то буде «jadę do Włoch», «до Włoch». Або «lecę do Włoch», так? «Я лечу до Італії». І третя країна – це Венгри. Венгри, так само це множина, це «оне». Для чого вам знати, що німці, «włochy» і венгри – це «оне»? Тому що коли ви будете, наприклад, казати «Італія – дуже гарна країна», то ви скажете «włochy są bardzo ładnym krajem». Якщо ви захочете сказати «Німеччина – дуже розвинена країна», то ви скажете «німці są bardzo rozwiniętym krajem». Так, ми не кажемо «німці єст», а «німці сов». Будьте з тим обережні. Добре, вертаємося. Венгри – це Угорщина. Якщо ви скажете «я в Угорщині», то скажемо «jestem na Węgrzech». Зверніть увагу тут на прийменник «на». «Jestem na Węgrzech». «Jestem na Węgrzech». І «я їду до Угорщини», ми скажемо «jadę na Węgry». «Jadę na Węgry». Добре, тут обережно «jadę na Węgry». Зазвичай, коли у нас є напрямок, то ми кажемо «до», так, «до Niemiec», «до Włoch», але тут винятково ми кажемо «на Węgry». Отже, маю надію, що з цими трьома країнами дасте собі вже раду. Друзі, якщо ви вивчаєте польську мову і зараз у пошуках курсу, то я хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Ви можете перейти за посиланням, заповнити форму, і наш куратор вам зателефонує на український, чи на польський номер, чи на будь-який інший. І що вам дасть цей курс, ми будемо вивчати польську мову протягом короткого часу. Ви не встигнете закинути це, і за короткий час отримуєте справді гарні результати. Будемо вивчати граматику, щоб ви навчились правильно будувати польські речення. Будемо вивчати нові слова, щоб у нас були цеглинки, так, з чого будувати ці речення. Чи слова будемо вивчати правильно, так, щоб вони вам запам'ятовувались і ви їх справді використовували.
І обов'язково великий акцент ставимо на нашу польську вимову. До кожного уроку у вас буде завдання на вимову, ви будете надсилати, отримувати відгук від викладача, для того, щоб на виході так з курсу ви звучали впевнено польською мовою. Усі, хто зацікавив курс, в опис залишаю посилання, ознайомлюйтесь, якщо є якісь питання, то заповніть форму, обов'язково наш куратор вам зателефонує. Йдемо далі розбирати наші помилки. Другу помилку ми робимо у двох таких реченнях. Уважно послухайте, як вони звучать українською. У магазині є клієнти. Спробуйте перекласти польською. І друге речення – це у магазині є багато клієнтів. Ось. І перше речення ми перекладемо так. В склепі są клієнті. В склепі są клієнті. Це зрозуміло, тому що клієнті – oni, так, вони є, вони узгоджуємо з множиною, з дієсловом у третій особі множини, тобто są. В склепі są клієнті. Це раз. Тут помилок зазвичай ви не робите. А от в другому реченні, коли появляється слово «багато», чи «дужо», то тут з дієсловом появляється проблемка і часто перекладаєте це речення так. В склепі są дуже клієнтів. Це помилкова форма, так ми не говоримо. А треба сказати, в склепі єст дуже клієнтів. Насправді тут цю кашу нам заварило слово дуже. Бо якщо у нас є такі слова, як дуже, мало, трохи, віле, в'єлу, так, і от так, слова такого типу, то вони, по-перше, хочуть після себе іменник в родовому відмінку множини, дуже клієнтів, так, вже не дуже клієнті, а дуже клієнтів, це раз. А по-друге, вони хочуть, щоб дієслово було в однині, в третій особі однини. Тобто ми кажемо «склепі єст дуже клієнтів», хоч логічно ви собі думаєте, так, але ж там ж багато цих клієнтів, значить це вони. Але ні-ні-ні, так, дуже єст, дуже стоїть, дуже лежить, дуже купує. Добре? От цей нюанс запам'ятайте. Третя помилка, чи третій błąd, також трішки пов'язаний з покупками, це слово «гроші». Гроші, бачите, проблема не тільки життєва, але теж проблема граматична. Отже, ми кажемо «гроші» – це «пеньондзе». «Пеньондзе». А взагалі у польській мові є ще однина від слова «пеньондзе» і це є «гріш», так? У польській використовується слово «пеньондз». «Пеньондз». І є така приказка «часто пеньондз». Часто пеньонз, так? Час – це гроші. У польській мові перекладаємо час – це гріш, так? Один. Добре, значить пеньонз, насправді пеньонз використовується, ну, досить так рідко це слово. Далі маємо гроші, і це пеньонзе. Пеньонзе. Будьте обережні, щоб, по-перше, було а з хвостиком, так? Пеньон. Дзе. І в кінці закінчення «е», тому що після двознака у нас йде «е», якщо це множина, так? Типу помаранче, ключе, пеньондзе. Наприклад, «то сов моє пеньондзе». «То сов моє пеньондзе». Так, це мої гроші. І є третя форма, з якою часто робимо помилку, це «грошей». Кого чого. Так, наприклад, «він не має грошей». І перекладемо це «он». Не ма пеньєнзи. Он не ма пеньєнзи. Так? І тут в цій формі пеньєнзи, грошей, треба звернути увагу на дві речі. По-перше, на те, що а з хвостиком змінилось на е з хвостиком. Бачите, було пеньон, стало пеньєн. І в кінці ми маємо y, тобто и. Пеньєнзи. Он не ма пеньєнзи. Он ма дуже пеньєнзи. Дуже кого чего, так? Он ма дуже пеньєнзи. Запам'ятовуємо. Пеньонз – гріш. Пеньонзе – гроші. Пеньєнзи – грошей. Добре, оці три форми собі треба почвічити, потренувати. Ідемо далі. І ще буде зараз знову три форми. Слово, в якому часто робимо помилку. І це слово «друг», «друзі» і «друзів». Значить, друг – це польською «пшиячель», «пшиячель»,
Пшиячер. Зверніть увагу, що записуємо через РЗ. Пшиячер, так? Часто бачу, що студенти пишуть через СЗ, має бути пш, так? І тут є пояснення. Хто на моєму курсі вчиться, пишіть у коментарях, чому пишемо через РЗ, бо тут все логічно. Добре. Пшиячер. Наприклад, то є мій пшиячер Міхау. То є мій пшиячер Міхау, так? Це мій друг Міхал. Далі, друзі, ми кажемо пшиячеле. Чому закінчення «е»? Тому що якщо це чоловіки, після букви «л» іде закінчення «е». Наприклад, «научичеле», «пшиячеле», так? «То сов мої пшиячеле», «то сов мої пшиячеле», «це мої друзі». А як ми скажемо «друзів», так? Наприклад, «я не маю друзів у Варшаві». І тут ось з цією формою друзів треба бути обережним, бо це такий виняток-виняток. Виняток в квадраті. Значить, ми кажемо «не мам кого-чего», так, і хочемо сказати «друзів», «не мам пшиячу». І тут дивна форма, правда? Що це таке «пшиячу»? Звідки взялося було «пшиячеле»? «Не в'єми», треба попросту то запам'ятати. І кажемо «пшиячу», «не мам пшиячу». У Варшаві. Не мам приячу у Варшаві. Не мам приячу у Варшаві. Так? Не маю. Я не маю друзів у Варшаві. Будьте обережні з цією формою. Пропишіть кілька рядків, поскладайте свої речення, щоб воно вам запам'яталося. І повторюємо. Приячел – друг. Приячеле – друзі. Приячу – друзів. І буде зараз ще одна трійця, в якій часто робимо помилку, і це слово «людина», «люди» і «людей». Отже, «людина» – це польською «чоловік», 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 «людина». «Чоловік завше собі пораджі», «чоловік завше собі пораджі», «людина завжди дасть собі раду», так? «Люди» – це польською «людзє», «людзі». Дуже важливо звернути увагу ось тут на закінчення «е». «Людзі», «люди». Наприклад, «чі людзі дуже працюють». «Чі людзі дуже працюють». «Ці люди багато працюють». «Чі людзі». Ще раз наголошую, має бути «е» в кінці. Добре, це важливо. А вже форма «людей», кого чого чи кого що, буде форма «люджі». Бачите, без «е» в кінці. Але це перекладається як «людей». Дуже часто в домашньому, бачу від наших студентів, забуваєте «е» в кінці, коли хочете сказати «люди». Так? І ми пишемо тоді так, що «люджі» – це «людей». І будьте обережні, коли ви це використовуєте. Наприклад, «я не знаю цих людей». «Не знам тих люджі». «Не знам тих люджі». Бачите? «Не знам тих люджі». Я не знаю цих людей. І давайте повторюємо. Значить, чоловік – людина, людзі – люди, людзі – людей. Наступна помилка, і вона вже остання в цьому відео. Отже, виписала теж з нашої, від нашої студентки на курсі. І я вам прочитаю це речення українською мовою, а ви попробуйте, як би ви це сказали польською. Отже, речення звучить так. За 2 роки фірма дуже багато інвестувала. Так, за 2 роки фірма дуже багато інвестувала. І от студентка переклала собі це речення так. За 2 лата фірма бардзо дуже інвестувала. За 2 лата фірма дуже інвестувала. Тобто сталася калька, так ми собі перенесли за 2 роки польською за 2 лата. Тут маєте бути обережні, тому що ця форма за 2 лата існує. Але за 2 лата означає через 2 роки. За 2 лата через 2 роки. Тобто через 2 роки фірма дуже багато інвестувала, в принципі, немає сенсу, тому що за 2 роки це майбутній час, а інвестувала це минулий час. Тобто трохи розходиться, правда? Як не підходить нам таке речення.
Як же ж тоді сказати, щоб українською би ми сказали протягом 2 років, так? І отут би було чітко зрозуміло, що протягом 2 років це от тривав час у минулому, і протягом цих 2 років так була якась інвестиція від фірми. І в польській мові, коли ми хочемо сказати, що період тривав якийсь час, так, то ми кажемо «przez». «Przez 2 lata фірма дуже інвестувала». «Przez 2 lata фірма дуже дуже інвестувала». «Протягом 2 років фірма багато, дуже багато інвестувала». Добре? Відчуйте собі цю різницю між «за 2 lata» і «przez 2 lata». «Przez 2 lata», так? «За 2 lata» означає, що через 2 роки. «Przez 2 lata» означає протягом 2 років. Добре? Будьте тут обережні, можливо, варто в українській мові собі замість слова «за» говорити «протягом», і воно вам так перенесеться теж на польську мову. Ну, ось і все, друзі, це кінець цього відео. Я маю надію, що вам такий формат сподобався. Дайте, будь ласка, знати у коментарях. У мене є безліч матеріалу, так, бо наш курс вже пройшло більше 12 тисяч студентів. Помилок маю виписаних дуже багато. Тому дайте знати, чи вам такий формат цікавий, щоб ми розбирали помилки і пояснювали собі, чому це неправильно, а чому це правильно, наприклад. Якщо ви хочете потренувати тему з цього відео, то я вас запрошую на наш телеграм-канал, де ви знайдете просто безліч корисної інформації. І інколи наші підписники кажуть, що заходжу на 5 хвилин, а сиджу 20 хвилин, бо читаю інформацію так цікаву про Польщу, про польську мову. Тому запрошую вас у телеграм. Приєднатись до нього ви зможете, в описі я залишу посилання. І також, хто любить Instagram і часто проводить там час, то проводьте час з користю. Запрошую вас на свою сторінку Free in Talk. Ви можете в пошуку вбити, так, і знайти, підписатись. У сторі ми кожного дня собі вивчаємо польську мову, повторюємо, так, про якісь правила, розповідаю вам якісь цікавинки, тому підписуйтесь ще й там. Ну і можете написати в Інстаграмі мені безпосередньо пряме повідомлення, щось, можливо, вас цікавить, хочете запитати, тому будемо в контакті там. І дякую вам за те, що ви подивились це відео. Якщо сподобалось, залиште лайк, для мене це важливо. Це така оцінка моєї роботи. І в коментарях пишіть враження, так, чи потрібен вам такий формат, чи ні. До наступних зустрічей. Честь!